трасі Одеса-Миколаїв зіткнувся вантажний автомобіль із мікроавтобусом. Є загиблий. Перенесення дитячої лікарні номер 2. Про що на засіданні комісії домовились депутати? Про це та інше дивіться у сьогоднішньому випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. В ніч на 21 листопада близько 23:20 на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ неподалік села Половинки Миколаївського району сталася аварія. Зіткнулися вантажний автомобіль «Сканія» та мікроавтобус «Сітроен». Внаслідок автоаварії загинув 54-річний водій автобусу. Водій фури не постраждав. Слідчим управлінням за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Призначено проведення необхідних експертиз. Проводиться розслідування, у ході якого встановлюватимуться усі обставини дорожньо-транспортної пригоди». «Ну, удар був. Я ж то їхав 80, где-то около 80. А водителя Бусика забрала скорая? Водитель мертвый лежит возле сразу моей машины. Его выбросило. Летальный исход, да? Да. Его выбросило, и он вместе с моей машиной улетел на ту сторону. Он лежит там рядом. Поліція обіцяла прокоментувати подію. Докладніше дивіться у наступних випусках. Про перенесення дитячої поліклініки номер 2, що знаходиться за адресою Космонавтів 144, говорили під час засідання профільної депутатської комісії Миколаївської міської ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. В залі мами, чиї діти обслуговуються у поліклініці номер 2. Наталя Рибалко каже, не можна суміщати в одному приміщенні хворих дітей і дорослих. Он должен в ослабленном состоянии, с температурой, с уже с иммунитетом вообще вот на нуле, он должен... Він повинен в ослабленому стані з температурою, з імунітетом на нулі. Він повинен проходити через загальний коридор, через спільні лабораторії. На першому поверсі там приймають туберкульозних. Діагностика. Там обслуговується 142 тисячі жителів Фінгульського району. Дорослих і наших дітей туди ось дорослими. Ну це злочин. Так, вместе со взрослыми. Ну это... Дитячу поліклініку, що на вулиці Космонавтів 144, планують перевести в будівлю дорослої поліклініки номер 2 по вулиці Космонавтів 126. А у будівлі, яку займає дитяча поліклініка, планують розмістити дорослу поліклініку номер 3, яка займає частину приміщень дорослої поліклініки номер 2. Було звернення от від 3-ї міської лікарні. Вони знаходяться зараз на Космонавтів 126 і ділять приміщення, займають, орендують частину центру ПСНД номер 2. Яке знаходиться на Космонавтів 126. Оскільки там місця вкрай недостатньо, а поліклініка доросла, там набагато більше звернень пацієнтів, ніж дитяча поліклініка, то вивчається зараз така можливість. У приміщення поліклініки на Космонавтів 126 планують перевести тільки педіатрів, вузьких спеціалістів у інші дитячі медустанови – на вулиці Садовій та Бутоми. Це відбуватиметься у межах реформування галузі. Зараз всі вони знаходяться в одному приміщенні на Космонавтів 144, де обслуговується близько 14 тисяч дітей. Це дуже зручно, що вона просто переходить в інше крило і не їздить по цим жахливим нашим дорогам, цих, вибачте, смердючих маршрутках з цією дитиною, збираючи гарантовано всі віруси, які є навколо. Заступник головного лікаря 3-ї міської лікарні з поліклінічної роботи Юрій Дячук каже, їх спеціалістів нема де розміщувати, не вистачає кабінетів. У мене, я не соврать, що, по-моєму, 27 кабінетів, чи 29. Всього лиш. У мене нет складу для медикаментів. У мене на сьогоднішній день, коли я прийшов, був один офтальмолог пенсіонного. Зараз у мене 25 офтальмологів. Але я більше їх не можу посадити в одному кабінеті. Члени депутатської комісії прийняли рішення це питання не виносити на найближчу сесію. До вивчення питання повернуться після Нового року, а до цього часу всі спеціалісти залишаються там, де і зараз. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 15 підрядник приватне підприємство «Моноліт Будсервіс» затримує будівництво спортивного майданчика, з яких причин з'ясовували наші журналісти.
Денис Барашковський – член батьківського комітету загальноосвітньої школи номер 15. Тут навчається його син. Говорить, у 2013 році батьки погодились на капітальний ремонт спортивного майданчика. У 2016 році з фондів сплатили за розробку проектно-кошторисної документації. І в серпні 2018-го одна з компаній виграла тендер на 1 540 000. Ми вже чекали, що десь в жовтні почнуться такі великі системні роботи, укладка асфальта та інше. На жаль, 2,5 місяця ніяких не відбувалися дій взагалі. Тому 23 жовтня я особисто прийшов сюди, як би мовити, з громадським та батьківським наглядом, та проінспектувати ход робіт, і нічого не відбувалося. Роботи розпочали за тиждень після того, як Денис Барашковський звернувся до громадськості. Говорить, 19 та 20 листопада роботи тривають на спортивному майданчику. Ми вже і зустрічалися із генеральним підрядником, із УКСом, із технаглядом. Робота пішла, але будемо сподіватися, що все буде зроблено з дотриманням ДБНів та стандартів укладки асфальту та температурного режиму. Майданчик був у жахливих умовах, просто жахливих, надзвичайно жахливих. І підрядник взяв гроші, це, якщо не помиляюсь, 500 000 гривень. От, і от бачите, як ці 500 000 гривень нарешті знайшли лад. Ми слідкуємо, як батьки, ми кожен день тут, на цьому майданчику, і 2, і 3 рази на день контролюємо по-різному. Проходить робота дуже по-різному. І от останні 2 дні робота кипить. Ну що сказати, ми дуже радіємо, що нарешті все розпочалося, все задіяло. Директорка школи Оксана Копійка говорить, роботи заважають навчальному процесу. Роботи повинні були розпочатися ще в жовтні місяці, але, на жаль, виникла певна затримка не з наших причин, з вини підрядчика. Ось тому роботи розпочали лише 5 листопада. Ось, звичайно, діти приступили вже до навчання. Нам важко це, тому що ми повинні більш-менш контролювати техніку безпеки, посилити техніку безпеки в школі, поза школою і так далі. На сьогоднішній день у закладі навчається 430 дітей, що перевищує, звичайно, проєктну потужність закладу. Спортивний майданчик вкрай необхідний, адже дітям потрібно займатися фізичною культурою, позакласною роботою, спортивними секціями. Телефоном ми зв'язались із підрядником Сергієм Татаренком. Чоловік у відрядженні. Роботи розпочались по факту з 25 жовтня. Аванс отримали 8 жовтня. На даний момент виконані наступні роботи. Демонтаж існуючого покриття, вивоз мусору, ремонт колодязів каналізаційних, установка бордюру та перебриків. Також ми заказали обладнання для спортивного майданчику і відсотків на 80 у нас виконані роботи по влаштуванню щоденничного основання під асфальтобетонне покриття. Затримка була пов'язана з організаційними питаннями, тому що роботи виконує субпідрядна організація, яка обладнання якої знаходиться в іншому місці. Сергій Татаренко обіцяє закінчити ремонт до 15 грудня, якщо дозволить погода. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. На вас із останніми новинами чекатиме наша ведуча Наталія Забазнова. Гарного вам дня!